Поки українці бігали в пошуках ялинок, у Львівській міськраді вирішили по-багатому озеленити місто. Закупили саджанці майже по 5 тисяч гривень за штуку. Що це за золоті дерева і де їх посадять, дізнавалися наші кореспонденти. Оце платан іспанський, ось тут посаджений. І третє дерево знаходиться по центральній алеї. Разом з іспанським платаном у цьому парку висадили клени та ялинку. Дерева понад 2 метри завишки, тож мають легко прижитися, запевняють комунальники. Так воно має більшу ймовірність того, що воно переживеться через зиму, бо воно вже в стані анабіозу, в комах, з мішковиною, з тою землею, в якій вона була вирощена. Тобто їх привозять, ми їх просто вже висаджуємо в землю. За одне дерево платана з міського бюджету довелося заплатити 3600 гривень. Також міські чиновники закупили магнолії по 5 тисяч за штуку. Трохи дешевше львівським платникам податків коштувала туя – 3 тисячі гривень. Усього у списку 32 різновиди порід дерев, за які віддали майже 800 тисяч гривень. Справа в тому, що відповідно до технічного завдання ми ставили вимогу до саджанців, що дерево має бути не менше 3 метрів висотою, товщина стовбуру не менше 4 см, сформованою кореневою системою. Відповідно, ми закупили якісний посадковий матеріал. Шукаємо такі самі саджанці в інтернеті, порівнюємо ціни. Наприклад, платан іспанський можна купити за 2800 гривень. Це на 800 гривень менше, ніж заплатили чиновники. Магнолія майже удвічі дешевша. Скажіть, будь ласка, скільки коштуватиме у вас магнолія? Приблизно 2,5-3 метри. В залежності від сорту, але така магнолія буде від 2,5 тисяч. У списку є й клени. По 3600 за дерево, сосни й акації – по 2400. Чому саме ціну? Щоб різнобарвити, скажімо так, у нас тут в основному там ясені, трохи ялинок, акація, береза, а то більш таке, скажімо, декоративне дерево. Львівські активісти впевнені, можна було б обрати дешевші дерева. Є загальний бюджет, і ми повинні розуміти, що якісь пріоритетні галузі є менш пріоритетні. Коли ми можемо купити 10 дерев чи 100 дерев менш, набагато дешевших, але в цей час забезпечити дітей належним харчуванням в школах, я вважаю, що це має бути пріоритетом. Озеленювати місто чиновники планують і навесні. Втім, скільки витратять грошей і що купуватимуть, ще невідомо. Христина Гашенко, Ірина Баглай, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львів.